Сегодня в Украине новый антирекорд по количеству заболевших ковидом. За день плюс 7053. А в Славутичи за несколько последних дней плюс 27 новых больных. Эти цифры и послужили поводом для встречи с генеральным директором нашей больницы. Да, ситуація дійсно на сьогоднішній день в нас, як і по Україні, так і в Славутичі, не дуже добра. Але з тим самим лікарня працює на сьогоднішній день в штатному режимі. Лікарня забезпечує всіх жителів міста Славутича всім необхідним медичним забезпеченням. На сьогоднішній день, знову ж таки, те, що ми відкрили 30 ліжок стаціонарних, вони вже заповнені 30 нашими пацієнтами. Знову ж таки, госпіталізуються пацієнти, які мають середню і тяжку степінь враження легень. Тому хочеться звернутися до наших жителів, бережіть себе. Ходіть все-таки в масках. Ковідна інфекція, вона існує, і вона вже в наших стінах. І немного о позитиві. Ми додатково отримали 4 кисневі концентратори, тому що ми розуміємо, що пацієнт, він особливо з середньої і тяжкої степені враження легень, пацієнти не можуть знаходитись без кисню. Ми отримали і вводимо в дію додатково 4 кисневих концентратори. Це плюс. На підході також апарат штучної вентиляції легень. Найближчими днями ми його оплачуємо і запускаємо в дію. Тому, знову ж таки, звертаю увагу наших жителів, хвилюйтеся стосовно свого здоров'я. А з іншої сторони, ви можете бути впевненими, що наша Славутицька міська лікарня завжди вам допоможе. Но є і серйозні проблеми. Так, є проблема. На сьогоднішній день в нас офіційно підтверджено ковідну інфекцію у 12 чоловік. 12 медичних працівників офіційно захворіли на COVID-19. З них, слава Богу, тільки у 3 протікання цього захворювання середньої степені тяжкості. Вони знаходяться в стаціонарному відділенні. Інші знаходяться на амбулаторному прийомі. Знову ж, порівнюємо, так як минулий раз я казав вам, що ми порівнюємо з найближчими нашими спутниками, це Чернігів. В Чернігіві на сьогоднішній день лікарні переповнені. Люди практично вже будуть лікуватися в коридорах. Тому, знову ж таки, ми дуже мудро зробили, що готували це відділення до відкриття завчасно, ще за місяць. Уявляєте, що було б, якби ми тільки зараз почали цим займатися. Тому, слава Богу, в нас на сьогодні проблеми немає. Да, ми розуміємо, що ця проблема може бути, тому що, знову ж, якщо велика кількість населення буде потребувати медичної допомоги, ми, звичайно, допоможемо, ми надамо допомогу. Поки що лікарня справляється. Як довго ми будемо справлятися? Ну, тяжко сказати. Але медичний персонал старається, повірте, медичний персонал на сьогоднішній день знаходиться практично на війні. На передовій. Так, на передовій. Як справиться? Я впевнений, що він справиться. Так, є проблеми, є кадрові проблеми, в тому числі кадрові проблеми в анестезіологічній службі, тому що практично саме це серце закладу, де вже вкрай, ну така, знаєте, специфічна і необхідна допомога надається пацієнтам. Але знову ж, як ви раніше згадували, десант з Чернігова нам допомагає. Підставляє плече. З понеділка повинно приїхати 2 середніх медичних працівника з анестезіології. Тому що середня ланка, вона найбільше контактує з хворими пацієнтами і, як не прикро, звичайно, хворіють. О проблемах фінансування ця тема, пожалуй, віддільного розмову, причому на державному рівні. Держава озвучила, що
все ми повинні надати безкоштовно. Ми не заперечуємо, ми готові віддати. Ніхто кошти і там препарати в закладі не ховає від пацієнтів. Але ми підписали договір з Національною службою охорони здоров'я з 1 жовтня. З 1 жовтня. Але живемо по принципу зранку стулія, вечором кошти. Оплата, да, оплата буде в листопаді місяці, за жовтень. Але виникає питання, як нам справитись, як нам допомогти пацієнтам, знову ж таки, ми стараємося все зробити по максимуму безкоштовно, як нам цей місяць прожити. Тому ті кошти, які були виділені, звичайно, вони нас на сьогоднішній день підтримують. Іншого варіанта немає. Тому, звичайно, прошу вибачення в наших жителів міста. Це така форс-мажорна обставина, яку ми на сьогоднішній день подолати не можемо. Я впевнений, що з листопада місяця ви зможете отримувати максимальну кількість послуг, яка буде безкоштовна для вас. Уже традиционно в последнее время медицинский десант из Чернигова серьезно помогает нашей больнице и, конечно, словучанам. Фахівці з Чернігова до нас їдуть, їм подобається. Їм подобаються жителі Славутича. Ну, на жаль, в більшості випадків вони саме спілкуються з хворими пацієнтами, але з тим самим. Все-таки, розумієте, якщо атмосфера позитивна, лікарі відчувають, що вони дійсно необхідні. Ну, наші лікарі живуть, практично не тільки лікарі, а медичний персонал живе по принципу «світя другим згораю сам». Тому на сьогоднішній день в нас працює дорослий лікар-кардіолог, дитячий лікар-кардіореуматолог і дитячий лікар-алерголог. Три фахівці в нас ведуть прийом. І ми хочемо практично, щоб кожної середи ці лікарі в нас саме обслуговували пацієнтів. Знову ж таки, по необхідності. Якщо буде необхідність, ми готові два, навіть три рази на день, на тиждень консультувати пацієнтів. Справа в тому, що ковід-ковідом, зрозуміло, є проблематика, але вибачте, якщо, особливо це знову ж стосується дитячого населення, якщо в дитинки є проблематика, ну, ми не можемо все списати на ковід. Наші фахівці, вони повинні, я вже, вибачте, чернігівських фахівців, які приїжджають до нас, я їх називаю нашими, вони повинні допомагати, що дітям, що дорослим, той же самий кардіолог. Є проблема, цю проблему людям потрібно допомагати вирішувати. На наступний місяць, вже зараз кінець місяця, на наступний місяць ми плануємо далі розвивати консультацію наших фахівців. Ми практично вже домовилися з гастроентерологом та лікарем-дерматовенерологом. Тобто практично ми розвиваємося, ми шукаємо кадри. І неутішительний вивод генерального директора. Достатньо продовжительне время, уви, в нашому місті і в нашій больниці совершенно не уділяли увагу кадровим питанням, особливо в підборі вузьких спеціалістів. Підтвердила це і словочанка, знаходившаяся на прийомі у дитячого алерголога. Раніше їздили в Чернігів, тратили время, деньги. Дуже благодарна за таку можливість. Спасибо. Которая есть у нас в городе теперь. Хорошо, ну а как ты себя чувствуешь? Хорошо? Хорошо. Хорошо. Стал лучше чувствовать, когда у врача побыл, да? А кардиолог Ходовицкая Марьяна Йосиповна приезжает в Славутич уже вторую неделю подряд. На первом месте, конечно, стоит сердечно-судинная патология. Тому в любом месте, в любой стране света первое место занимает все-таки эта патология. І тому людей завжди дуже багато, не дивлячись ні на що. Генеральний директор Ярослав Валентинович, от він молодець. Він прийшов і зразу знає, він фахівець своєї справи, що йому потрібно кардіолог і дитячий кардіолог. Це то, що дуже поширено. Ми вже вели прийом минулого тижня і відібрали хворих. Хворі приїхали, молоді люди. Ми їм зробили таку важливе дообстеження, яке ви точно не зможете зробити в Славутичі. Це коронарографію. Виявлені стенози або закриття судин атеросклеротичною бляшкою. Їм надана допомога, і таким чином це хворі, які йшли до інфаркту.
А ми відкрили судину і таким чином да, відкрили кровотік, і хворий буде жити, не буде в нього приступів стенокардії, або, як в народі кажуть, грудної жаби. І в 40 років він буде себе почувати дуже добре. От нього ми з удивленням узнали, що сердечні болезні зараз – це не тільки болезні людей пожилого возрасту. Це дуже помолоділа артеріальна гіпертензія. Це перший маркер, який приводить до спазму судин, і за рахунок якого образовуються тромби. Ці тромби, вони перекривають судину, може бути інфаркт, інсульт. І це дуже молодий вік. 30-40 років. Я думаю, що це пов'язано з стресами, які люди, які є в нашій країні. Та й не тільки в нашій країні. Ну, да. Потрясають. Ну, ковід, він сам по собі тромбози визиває. Ну, і плюс стрес, звісно, бо всі бояться захворіти ковідом. Друге, що це атеросклеротичні бляшки в дуже молодому віці. Інфаркти дуже помолоділи. Якщо раніше інфаркти були всім, що за 60, зараз інфаркти 40, 45. До 60 років дуже помолоділи, і їх дуже багато. Показали нам і нове обладнання, це кислородний концентратор. Якщо є необхідність, звичайно, цей концентратор буде знаходитись з пацієнтом до того часу, поки лікар не скаже все досить. Якщо такої необхідності немає, концентратором може користуватись декілька чоловік. В одну хвилину він виготовляє 5 літрів кисню. Практично забезпечує 100% пацієнта як середньої, так і тяжкої степені ураження легень. Це життя пацієнта на сьогоднішній день. Основне, що нам потрібно для пацієнта, крім ліків, це наші концентратори, які виробляють кисень. А заведующий отделением реанимации положительно отозвался об этой модели концентратора. Низкопоточный, но объемный сам по себе. То есть неплохо. На палату таких легеньких, средненьких мне нравится. Спасибо. Я в восторге. Получила больница и пульсоксиметры, и аппарат Боброва. Це спеціальний апарат, який зволожує, і цей зволожений кисень подає в легені, що практично легеня не згоріла від кисню. Тобто не можемо сказати образно пацієнту, що там, ну, не знаю, знайди кисень і їм дихай. Для цього потрібно створити людині умови. Це практично на сьогоднішній день це навіс золота. Оце обладнання. Ми його, власне, довго шукали, слава Богу, знайшли. Їх таких 20 штук. Після отримання цього обладнання ми забезпечені 100% киснем 30 ліжок. 30 ліжок. Да, 30 ліжок, 30 пацієнтів. Але за врахуванням епідемічної ситуації, яка сьогодні є в країні, також в місті Славутичі, ми реально розуміємо, що потрібно розширювати ліжко місця. Так, так. Тобто і відповідно нам з вами, ми вже обговорили з вами це питання, що потрібно подумати про те, що ще необхідне для того, щоб забезпечити додаткові ліжка. Тому що через місяць, мабуть, буде зовсім інша розмова. Так. Буде потік пацієнтів збільшиться. Подвела итоги посещения больницы начальник отдела охраны здоровья Славутического городского совета Наталья Шурыгина, отметив, что в нашей больнице происходят изменения в положительную сторону. Прием іде, люди запитують і надалі, і, мабуть, алерголог потрібно розглядати питання, щоб був прийом два рази в неділю, і також відповідно до кардіолога. Єдине, що, значить, в черзі люди запитували ще одного фахівця, це сурдолога, дуже обов'язково просять, тому що це теж дуже важливе питання і така вузька специфічна спеціалізація у лікаря. І в Чернігові, я знаю, є гарні фахівці, тому сподіваюся теж на їхню співпрацю. Єдине, що реально ми всі сьогодні розуміємо, що складна ситуація в країні і також в Славутичі. Тому я дуже хочу наших мешканців попросити бути дуже уважні до свого здоров'я. Тому що з вчорашнього брифінгу міністра охорони здоров'я України Максима Степанова реально розуміємо, що ми сьогодні знаходимося на другому рівні.
Коли захворювання буде більше 10-15 тисяч в день, тобто це буде 3-4 рівень. Це дуже складна ситуація. І сьогодні стоїть питання гостро, знову ж таки повторюсь, про розширення наших ліжок місць в лікарні. І чекаємо інформацію від лікарні стосовно, щоб ми могли надати, місцева влада могла надати фінансову допомогу стосовно забезпечення матеріально-технічної бази для проведення стаціонарного лікування ковід-хворих. Хотіла б ще наголосити на тому, що будьте уважними дійсно до свого здоров'я, бережіть один одного. Також захворювання, воно серйозне і протікає всіх дуже складно. І багато звернень до нас в відділ з таким запитанням, чому, наприклад, на первинній ланці всі хворі знаходяться в загальному коридорі, і тобто, як це, ну, тобто, підеш в лікарню і ще можеш там більше чогось отримати, чим ти є. Тому, шановні мешканці, будь ласка, в лікарню звертайтеся тоді, коли є нагальна проблема. Тобто на телефоні сімейні лікарі відповідають, консультуєтесь. І старайтеся більш-менше сьогодні відвідувати лікарню. Тільки по нагальним питанням із консультації сімейного лікаря. Вам обов'язково підуть на зустріч, тому що роз'єднати потік пацієнтів на первинці дуже сьогодні складно. Адже ж крім ковідної інфекції є ГРВІ і також вже з'явились перші хворі на грип. І немає можливості сьогодні всіх обстежити на ПЛР-тестування. Для цього треба певний час. Тобто 3-4 дні, і лікар сімейний вирішує, кому буде братися тестування, у кого є для цього підстави, у кого нема для цього підстави. Тому якби оце треба і нам всім трішечки зняти це напруження. Тому що дійсно складно. Як мені сказали мої знайомі, я прийшов в лікарню, я тут ще більше отримую, чим у мене, наприклад, сьогодні є. Тому ж, відповідно, звертайтесь до сімейного лікаря. Тільки після його консультації по нагальній потребі йдете до лікарні. Дуже приємна новина. Дійсно була нарада з Київською обласною держадміністрацією і були надані нам відповідні рекомендації подальших дій. І перше є приємні новини, тобто держава дійсно, хоч так, але піклується, ми сьогодні отримали першу обласну субвенцію, це в розмірі 95 тисяч на забезпечення киснем лікарні. Тому що і питання воно якби вчасне, фінансування вчасне, тому що сьогодні, якщо ми будемо створювати додаткові ліжкомісця, то нам потрібно буде також і думати про кисневу підстанцію, тобто і підсилення її функції. От таким був утренній візит в четвер в нашу больницю. С одной стороны, вы получили много информации, а с другой – не откладывайте в дальний угол маску. Количество больных ковидом, увы, увеличивается, несмотря на усилия врачей. Будьте осторожны. Ковидом в Славутиче уже заболело 175 человек.